Гра «Так чи ні? Правила поведінки в школі». Дайте відповідь на запитання «Так чи ні?». Вітайся з учнями, вчителями, працівниками школи, батьками. Так. У класі бігай, кричи. Ні. Грайся з друзями, виграй. Так. Не бийся. Так. У їдальні співай, з повним ротом розмовляй. Ні. Штовхайся. Ні. Бережи власне майно. Так. Псуй парти, стільці, стіни, двері. Це ж не твій дім. Ні. Прибери за собою столові прибори і посуд після вживання їжі в їдальні. Так. Під час перерви наводь чистоту та порядок на своєму робочому місці. Так. Під час перерви бігай сходами, коридорами та в класі. Ні. Не кидайся предметами і не застосовуй фізичну силу для вирішення будь-якої проблеми. Так. На уроці бешкетуй і вчителя дратуй. Ні. Йдучи зі школи додому, скажи «до побачення». Так. Частіше дякую кажи і друзів в класі бережи.